Так миколаївську ультрабігунку Валентину Ковальську вітає з перемогою у третьому чемпіонаті світу з бігу на тредмілі, біговій доріжці, її тренер Сергій Ян. І тобі. Супер. На змаганнях у польському місті Забже спортсменка пробігла 339 кілометрів за 48 годин. Серед 14 учасників з різних країн Європи серед жінок виборола перше місце та встановила світовий рекорд. На ці змагання я їхала просто побігати, отримати насолодження, але так склалося. В планах було пробігти там 300, ну максимум 310 кілометрів. Чому так? Бо 2 роки тому я приймала участь в перших таких змаганнях. Я тоді пробігла 262 кілометри, і я собі якби вирахувала, що за 2 роки я зможу пробігти трішки більше. Рослина їжа, інколи голодування, багато тренувань та хороший настрій. Так себе готувала до змагань, говорить Валентина Ковальська. Коли ти вживаєш в основному рослинну їжу, ти просто скоріше відновлюєшся. Мені проще це зробити. Я кожен день на своїх тренуваннях біжу 20-30 кілометрів. Здобути світовий рекорд допомагав тренер Сергій Ян. Я тренуюсь не бігати. Я треную не бігати. Я треную людину бути більш ефективною, здоровою, витривалою, щоб показувати кращі результати. Щоб ви розуміли, Валентина бігає 5 років. До того 20 років працювала бухгалтером. А зараз такі результати. 339 кілометрів. Це як до Одеси з Миколаєва пробігти 3 рази. Ми тренуємося кожного дня, аби бігати так. Зараз Валентина планує відновитися після змагань. Все время всі повторювали, там рекорд світу. Я тоді вже почала питати, скажіть хоч, який це кілометраж. Ну і тоді мені сказали, що Патриція Березновська в якомусь там році поставила, це польська ультрабігунка, вона чемпіонка і світу, і Європи, і вона здолала тоді 325 кілометрів. Ну і я тоді розумію, що ще лишається 2 години до кінця змагань, а у мене вже є цей кілометраж. Завжди хтось знайдеться якби молодший, сильніший, а рекорд – це він особистий рекорд. Ну, це як після тяжкої болезні, вони боліють по 2 тижні. Це як після тяжкої хвороби, потім відновлюватись потрібно буде. Спортсмени після такого навантаження 2 тижні мінімум мають відпочивати. В такій ситуації треба хороше харчування, багато білкової їжі, риби, молочні продукти. Однією рослинною їжею, я вважаю, відновитись не вдасться. Це як зробити над собою експеримент. Ось, я можу. А для організму це стрес. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.